Це ранок сніданок. Вітаю тих, хто щойно приєднався. І ще один привіт всім тим, хто був з нами. У нас у студії експерт Сергій Тантай. Це президент нашої федерації бодибілдингу, а також фітнесу. Сьогоднішня тема, вона для ранку як ніколи підходить. Це здорове харчування. Але не лише для ранку. Якщо людина хоче виглядати гарно, спортивно і просто добре себе відчувати, вона має харчуватись раціонально. Отже, Сергію, що ж значить то здорове харчування? Ну, здорове харчування – це, насамперед, це спосіб та стиль життя. І здорове харчування – це є не дієта. Ну, здорове харчування – це коли людина відмовляється від некорисної їжі, це таких як полуфабрикатів, копченої їжі, ну, всіляких таких, як сухарики, як чіпси. Якщо говорити простіше, то ковбаси не може бути, так, у здоровому харчуванні? Так, вона ж все там в копченості, в пряності, це вона не бажано їсти. Ну, можна їсти все, але саме корисну їжу. Чим більше ви будете споживати корисну їжу, тим більше ви будете краще себе почувати. Тому що деякі люди, наприклад, мають такий пригнічений вигляд, наприклад, вони мають якусь таку легку депресію. Це все наслідки неправильного харчування, саме нездорової їжі. Але коли поступово людина починає в їжу саме корисну вживати, поступово, вона стає більш рухливою, більш вона стає такою життєво радісною. І я думаю, що це повинно бути як стиль життя. Отут важливо, якщо людина не харчувалася корисною їжею взагалі, ну, тобто не було раціону, так? Треба реально поступово, не можна одразу, так, стрибнути в це здорове життя з приводу харчування. Так, дійсно. Ну, це, по-перше, це буде такий трошки як шок для організму, але це можна робити це поступово. Починайте, наприклад, з того, як якісь там корисних салатів, наприклад, і поступово додавати інші продукти харчування. Ну, в принципі, все це не так уж складно, як здається, але це тільки, щоб було бажання у людини. Тут цікаво було б дізнатися про основні міфи з приводу здорового харчування, як співвідноситься здорове харчування зі з харчуванням спортивним. Ну, дивіться, я, міфів дуже багато. Ну, я назову, тому що нам не вистачить програми. Давайте основні. Про це, так. Так. Ну, наприклад, такі є міфи, наприклад, що, як ви знаєте, там Суворов казав, там, сніданок з'їж сам, обід поділися з другом, а вечерю віддай ворогу. Насамперед, це неправильно. Харчування повинно складатися, наприклад, 25% це повинен бути сніданок, 45, наприклад, відсотків повинно бути обід, і там 35% буде вечеря. Це стосується і спортсменів, і звичайних людей, які... Ну, я беру зараз звичайних людей, бо це є... Ну, тому що мені, наприклад, і мама, і бабуся завжди казали, що сніданок – це найголовніше. Виходить, що... Так, так, ні, ну, для спортсменів це теж, бо тому що сніданок саме заряджає нашу енергію на цілий день. Але обід може бути більшим, ніж сніданок? Може, так. Це він і повинен бути, саме, більше це саме обід. Ну, ще такий міф, наприклад, деякі кажуть, що з'їсти яблуко можна побороти, ну, якось перебороти апетит. Насправді це яблуко, воно навпаки, воно розпалює саме апетит. Наприклад, навіть рекомендують з'їсти яблуко за 30 хвилин до самого основного прийому їжі. Якщо ви, наприклад, хочете, ну, перебороти апетит, то вам краще випити гуртку зеленого чаю, і якось трошки воно відсуне ваш апетит. А як з приводу цього міфу, ну, це також мами полюбляли. Хочеш попити – з'їж яблуко. Хочеш їсти – попий, попий. Чи можна перебивати одне іншим? Пити – це саме головне, що треба от саме вживати 2-3 літри рідини, це обов'язково. Це теж є, відноситься до здорового харчування. І бажано
саме пити. Да, це трошки невірно, що, наприклад, от з'їш яблука, там теж є рідина, там, ну, як сік, там, і це допоможе. Ні. Якщо ви відчуваєте спрагу, це є перший признак обезводнення самого організму. Тому ви до того не можна доводити. Саме ви повинні пити воду вранці, як просинаєтеся. Це склянка води, це обов'язково, теплої. І проміжками їжі. От пити воду. От коли одразу починають пити, наприклад, воду з лимоном настоїли, от це поширений міф, або це реально допомагає серед людей, які хочуть схуднути. Кажуть, що потрібно зранку випивати склянку води з лимоном, тому що лимонокислота начебто спалює жирові відкладення. Ну, я б не сказав би, що вона буде спалювати. От. Ну, це трошки обережно, тому що деяких може бути захворювання шлунку, а кислота, вона не дуже корисно для шлунку, коли, наприклад, де у кого може бути гастрит, і ви ще додаєте кислоту, це може виникнути больові симптоми. Отже, з приводу здорового харчування людей, які не хочуть займатися в залах, не хочуть мати фактурне тіло, але їм хтось запропонував перейти на спортивне харчування, і в них є змога і кошти. Чи це небезпечно? Ну, це теж такий поширений міф, що, наприклад, спортивне харчування – це в лапках хімія. Насамперед, це ті ж самі продукти, які вони в концентрованому вигляді. Вони проходять очистку і додаються там ще як концентровані споживні речовини, як вітаміни, мінерали, збагачені амінокислотами. І деякі люди, наприклад, от питають, чи можна, наприклад, тих, що не займаються в тренажерних залах, споживати саме, наприклад, протеїн. Я кажу, так, і потрібно споживати, тому що людина, наприклад, якщо працює працею там, ну, там, вантажником, ну, таким, або там, наприклад, дальнобійники, наприклад, ідея там втома, ну, за цілий день, неможливо саме ту добову норму вітамінів, мінералів простим харчуванням набрати її. Тому що якщо ви будете набирати ту норму, то ви будете переїдати. Тобто ви будете, а вам треба з'їсти там, я не знаю, кілограма 3 м'яса, 3 кілограми риби, наприклад, або там штук 30 яєць за день. А протеїн – це саме те, що воно легко засвоюється організмом і воно швидше відновлює саме сили організму. Тому це воно призначено було як для спортсменів, але вже його можна перейняти і іншим людям, які просто не займаються тренажерами. Так, але ж треба дозу чітко розписувати, так? Ну, може стати товстим, якщо переїсти протеїн? Ну, товстим, ви розумієте, все, що надмірно, всі занадто все, що буде, та да, воно буде, ну, не товстим, але ви будете набирати просто вагу. Ну, будете засмічувати, наприклад, нирки, тому що буде дуже навантаження. Але все повинно бути в міру. Там же там пишеться, наприклад, на упаковках написано, там які дозировки, наприклад, там один черпачок, наприклад, на 250 мл води. Якщо людина буде випивати один-два рази на день, це буде норма, і людина швидше буде відновлювати свій організм. Тож зараз основний посил. Люди, які займаються спортом, зрозуміло, що у спортивній залі тренер може їм допомогти з приводу розписати програму, так? Люди, які не займаються спортом, до дієтолога чи також можна звертатися до спеціаліста, наприклад, до білдера? Так, якщо є кваліфікований тренер, він повинен знати і дієтологію, він повинен знати фізіологію, на то він і тренер. Тому він повинен все це знати, як їсти, скільки їсти, чого їсти, які добавки, які домішки там їсти, в який період, наприклад, підготовки на початківський період, там, наприклад, на набору маси. Або, наприклад, коли змагальний йде період, на період сушки. Це все повинен знати. Якщо, наприклад, сам тренер малого чого може там знати, він
звичайно, може звернутися до дієтолога більше, щоб свій досвід поповнити. Так, ну, в принципі, все залежить від самого тренера. Але самому я вважаю, що не потрібно там робити якісь там кроки, де у людини буває таке, що, наприклад, я знаю, що деякі хочуть схуднути, наприклад, вони не їдять взагалі жирів. Це дуже велика помилка, тому що якщо не їсти жири, а воно виключають, хочуть схуднути, то навпаки, жири повинні бути присутні в організмі, тому що якщо ви будете з'їдати, наприклад, вуглеводи, то ваші вуглеводи будуть конвертуватися саме в підшкірний жир. І людина каже, я ж жирного нічого не їм, але я поправляюся. Тому жири повинні обов'язково присутні бути. Тому що жири наші, вони допомагають нашому тестостерону вироблятися як гормону. А чим більше тестостерону у людини, тим більше йде спалювання жиру. Чим менше його, тим ми починаємо гладкішати. Дякую вам, Сергію. Бажаємо вам раціонального підходу в усьому. Дякую вам. І серед ваших відвідувачів також. Це був Сергій Тантай, президент нашої федерації бодибілдингу, а також фітнесу. Будьте здоровими, не їжте аби що. Зверніться до спеціаліста, він вам допоможе. Будьте здоровими.